Slava Ukraini! Prezident Zelenskyj. Пане президенте Зеленський. Завіче буде підтримувати вашу незалежність. У минулому на осудне стерпного російського вторгнення. У згодені на підтримку ЗЦ для вашого законного захисту. Без якого не було би і не буде миру та безпеки в Європі. У майбутньому в Євросоюзі і НАТО. Обіймаю в зоробрієній і незламний український народ. Особливо для ваших братів і наших братів, які живуть у Португалії. Хай живе незалежна Україна. Хай живе братерство між українським і португальським народами. Слава Україні! Слава!